Диспетчерский пункт завод «Цветотрон». Наступний припинок Ковальова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Ковальова. Автобус рухається по маршруту номер 50. Припинок Ковальова. Наступний припинок Ринок Лагуна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Ринок Лагуна. Поважані пасажири, будьте уважливими і осторожними під час руху. Каб не згубити рівновагу і не упасти, тримайтеся за поручні. Припинок Ринок Лагуна. Наступний припинок Луцька. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Луцька. Припинок Луцька. Наступний припинок 28 липня. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок 28 липня. Припинок 28 липня. Наступний припинок Веслярний канал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Веслярний канал. Поважані пасажири, не забывайте своечасово оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак Веслярный канал. Наступны прыпынак Центр молодежной творчести. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Центр молодежной творчести. Поважані пасажири, уступайте месцы для сядзення пассажирам з дзецьмі, інвалідам, людям пожилого ўзросту. Автобус рухаецца по маршруту номер 50. Припинок Центр молодежной творчести. Наступный припинок Зеленая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Зеленая. Припинок Зеленая. Наступний припинок Мопра. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок Мопра. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дает ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Припинок Мопра. Наступний припинок проспект Машерова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок проспект Машерова. Припинок проспект Машерова. Наступний припинок ЦУМ. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок ЦУМ. Поважані пасажири, при уваході у автобус, калі ласка, здимайте заплечники. Припинок ЦУМ. Наступний припинок Леніна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Леніна.
Автобус рухається по маршруту номер 50. Припинок Леніна. Наступний припинок сквер Иконникова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок сквер Иконникова. Припинок сквер Иконникова. Наступний припинок площа Леніна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок площа Леніна. Нагадуємо, після об'яви про те, що двері зачиняються, пасажиру заборонено уваходить у автобус і виходить із його. Припинок площа Леніна. Наступний припинок парк 1 мая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок парк 1 мая. Припинок парк 1 мая. Наступний припинок мостовая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок мостовая. Поважані пасажири, будьте узаємно вежливими. При виході з автобуса допоможите інвалідам, пожилим людям, жінкам і дітям. Припинок мостовая. Наступний припинок Матросова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Матросова. Поважані пасажири, не забывайте своечасово оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас контролю продаж не проводится. Автобус рухается по маршруту номер 50. Припинок Матросова. Наступний припинок Лётная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Лётная. Припинок Лётная. Наступний припинок Акимочкина. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Акимочкина. Припинок Акимочкина. Наступний припинок Речицьке. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Речицьке. Поважані пасажири, на припинках не підходьте близько до бордюра тротуара до повного спинення автобуса. Припинок Речицьке. Наступний припинок Хлебпрам. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Хлебпрам. Припинок Хлебпрам. Наступний припинок школа. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок школа. Поважані пасажири, будьте уважливими і осторожними при відкриванні і закриванні дверей. Припинок школа. Наступний припинок Агротранс. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Агротранс. Припинок Агротранс. Наступний припинок база Рибгандель.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – база рыбгандаль. Прыпынак – база рыбгандаль. Наступны прыпынак – мясакамбінат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – мясакамбінат. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак – мясакамбінат. Канцавы прыпынак.